Адже тоді ви щодня зможете їх міняти. Мені дуже подобається ваша зачіска, завершила вона із задоволеним виглядом. А вам? Можливо, хоча все одно, коли я крутитимусь на ліжку, все розсиплеться. І це добре, весело кивнула Поліанна, бо тоді я знову зможу прийти і зробити вам зачіску. Між іншим, вам дуже личить чорне волосся. На тлі білої подушки воно виглядає набагато краще. Ніж таке русяве, як моє. Ну і що? Ним довго не натішишся. Однаково, скоро посивіє, відповіла місіс Сноу. Вона говорила роздратовано, але люстерку не опускала. О, я так люблю чорне волосся. Я була б щаслива, якби у мене було таке, зітхнула Поліанна. Місіс Сноу нарешті опустила люстерко і роздратовано повернулася. Ти не була б щаслива, якби була на моєму місці. І чорне волосся не тішило б, коли днями довелося б лежати в ліжку. Полянна вигнула брівки в задумі. Авжеж, це було б складно зробити, вголос міркувала вона. Що зробити? Знайти щось таке, з чого можна було б порадіти. Знайти щось таке, з чого можна було б порадіти, коли лежиш прикута до ліжка? Ще б пак, відказала місіс Сноу. Якщо ти така розумна, скажи, будь ласка, чому я повинна радіти? На подив місіс Сноу полянна раптом схопилася зі стільця і заплескала в долоні. Ова, це справді складне завдання. Мені вже час рушати. Але дорогою додому я міркуватиму над цим. І сподіваюся, наступного разу, коли я прийду до вас, я дам вам відповідь. До побачення. Було дуже приємно з вами познайомитися. До побачення. вигукнула вона ще раз, переступаючи поріг. Треба ж таке. Що вона хотіла цим сказати? видубила з себе місіс Сноу, проводжаючи очима відвідувачку. Відтак вона повернула голову та взяла люстерку, прискіпливо вдивляючись у власне відображення. А ця мала вміє давати лад волосю, бурмотіла вона собі під ніс. Я й не знала, що може вийти так гарно. Але нащо це все? зітхнула вона, впустивши люстерку на ліжку і роздратовано крутячи головою на подушці. Трохи згодом, коли Міллі, дочка місіс Сноу, зайшла до кімнати, дзеркальце усе ще лежало на ліжку, хоча й не на видноті. Мамо, що сталося? У вас підняті штори? вигукнула Міллі, вражено переводячи погляд із вікна на гвоздику в маминому волосі. То й що? відказала хвора. Я ж не збираюся усе життя пролежати в темряві, лише тому, що я недужа. Звичайно, звичайно, швиденько погодилася Міллі, беручи слоїк з ліками. Просто я впродовж років пропонувала світлішу кімнату, але ви ж мене і слухати не хотіли. Місіс Сноу промовчала. Вона торкала мережево на сорочці, нарешті дражливо зауважила: Хоч раз замість бульйону з'ягняти могли б мені дати нову кушулю. Але, мамо, не дивно, що Міллі не знала, на яку стати. Поза нею, у комоді. Лежало дві новісінькі кошулі, які вона місяцями марно пропонувала матері. Все про чоловіка. Наступного разу, коли Полянна зустріла свого незнайомця, падав дощ. Однак Полянна привітала чоловіка щирою усмішкою. Сьогодні не такий гарний день, правда? весело запитала вона. Але ми маємо радіти з того, що дощ іде не щодня. Цього разу чоловік навіть не гмукнув і не повернув голови. Полянна вирішила, що він просто не почув її. Тому наступного разу, тобто наступного дня, вона говорила голосніше, тим більше, що він надав ходи, тримаючи руки за спиною та опустивши очі додолу, що видалося Полянні безглуздим, бо навколо сяяло сонце, а ранкове повітря було щойно промите дощем. Як ви се маєте? защеботала вона. Я рада, що сьогодні не так, як вчора, а ви. Чоловік різко зупинився, обличчя йому викривила злість. Слухай, дівчинко, давай домовимося раз і не завжди, роздратовано мовив він. Мені є про що думати, крім погоди. Я ніколи не звертаю уваги на те, світить сонце чи ні. Поляна аж промінилася. Я помітила, сер, тому й вирішила сказати вам про це. Так, ну, га, що? промимрив він, коли до нього дійшли її слова. Я кажу, що саме тому звернулася до вас, щоб і ви. Власне, провіщу. кинув чоловік з якимось невиразним жестом. Він пішов було далі, але за два кроки зупинився і похмуро повернувся. Слухай но, ну, чому ти не знайдеш собі однолітків, аби поговорити з ними? О, я задоволенням, сер, але Ненсі каже, що тут просто немає моїх однолітків. Але я не дуже засмучуюся. Я люблю розмовляти зі старшими людьми, бо я взагалі звикла спілкуватися з жіночою допомогою. Хм, Жіночою допомогою? Ти хочеш сказати, що я схожий на жіночу допомогу? Його губи ладні були всміхнутися, але похмурість накладала на них свій відбиток, і вони залишались суворо стиснутими. Поляна весело розсміялася. Звичайно ж, ні, сер. Ви зовсім не схожі на членів жіночої допомоги. Але, як на мене, ви такі ж добрі або ще й кращі за них, поспішила вона ввічливо додати. Мені здається, ви набагато ліпші, ніж здаєтеся на перший погляд. Незнайомець аж поперхнувся від несподіванки. Власне, віщо!» – розгубився він, а тоді, повернувшись, швидко подався геть. Коли наступного разу Полянна зустріла чоловіка, він пильно подивився їй в очі, і через це, подумала Полянна, його обличчя погарнішало. Доброго дня, стримано звернувся він перший. Хочу попередити, я знаю, що сьогодні світить сонце. А вам зовсім не обов'язково було мені сповіщати про це, сяючи кивнула Полянна. Я здогадалася, що ви знаєте, щойно я глянула на вас. Ти здогадалася? Так, сер, я побачила це за усмішкою і вогником в очах. Хм, тільки й мовив джентльмен, рушаючи далі. Відтак чоловік завжди сам заговорював до поліанни, і частіше за все, перший звертався він. Зазвичай він просто вітався. Але для Ненсі, яка одного разу пішла з Поліанною, привітання чоловіка стало великою несподіванкою. Заради усіх святих Полянно, вичувала з себе Ненсі. Чоловік справді привітався з тобою? Так, усміхнулася Полянна. Він завжди зі мною вітається. Він завжди з вами вітається? Боже, ви хоч знаєте, хто це такий? допитувалася Ненсі. Полянна засмучено похитала головою. Я одного разу спробувала з ним познайомитися, але він забув назватися. Я представилася, а він ні. У Ненсі очі полізли на лоба. Але він ніколи ні з ким не розмовляє, дитино моя. Він мовчить роками. Хіба що у справах? Це Джон Пендлтон. Він живе сам у величезному будинку на Пендлтонському пагорбі. Він відмовляється від послуг кухарки, тому що дня тричі на день ходить їсти до готелю. Я знаю Селлі Міллер, яка прислуговує йому. Так вона розповідала, що він ледве вичавлює із себе слова, щоб сказати, що він замовляє. Кожне друге слово доводиться вгадувати. Це конче щось дуже дешеве, але вона й без слів усе знає. Полянда співчутливо закивала головою. Я розумію коли ти, бідний, мусиш брати найдешевше. Ми статком часто брали з собою благодійні страви здебільшого боби та рибні тюфтелі. Ми казали, що радіємо, бо любимо боби. Особливо коли бачили смажену індичку по 60 центів. А містер Пендлтон теж любить боби? Любить боби. Яке це має значення. Міс Поляно, він зовсім не бідний. У нього купа грошей від батька. Він найбагатша людина в місті. Цілком міг би, якби схотів харчуватися доларовими банкнотами. Полянна зайшлася сміхом. Я ще ніколи не бачила, щоб хтось їв доларові банкноти, Ненсі. Їх же пережувати треба. Та ні, я просто хотіла сказати, що він дуже багата людина, зрушила плечима Ненсі, але він їх не витрачає, він їх накопичує. О, це для поган, — здогадалася Полянна. Просто чудово. В усьому собі відмовляєш і несеш свій хрест. Я знаю, татко мені казав. У Ненсі на язиці вже крутилися лихі слова, але вона помітила таку променисту довірливість і ще щось в обличчі Полянни – що не змогла їх вимовити. Хм, -hmm", — лише й спромоглася вона, але цікавість не давала спокою, і Ненсі знову звернулася до Полянни. Але ж справді дивно, міс Поліанно, що він озвався до вас. Він же ні з ким не розмовляє. Він мешкає сам у великому, чудовому домі, сповненому всякої пишноти. Хтось каже, що він не сповна розуму, хтось хреститься, а інші не. Їй стало смішно, що Полянна боїться страхіть, але далі говорити про різні жахи вона не схотіла. Люди кажуть, що щось таке в цьому є, вела далі Ненсі. Кілька разів він подорожував світом по кілька тижнів. І завжди це були країни поган. Єгипет, Азія чи Пустеля Сахара. О, то він місіонер, кивнула Полянна. Ненсі лукаво розсміялася. Я про це не казала, міс Полянно. Так от. Коли він повертається звідти, то пише книжки, подейкують, ніби це дивні книжки про якісь чудосії, що він надибав в поганських країнах. А тут він ні на що гроші не витрачає, навіть на себе особисто. Звичайно, він же збирає гроші для поган, запевнила Полянна. Але він дивак і теж не схожий на інших, як і місіс Сноу. Але він не схожий по-іншому. Ще б пак! Втішалася Ненсі. І тому я ще більше рада, що він до мене заговорив, задоволено зітхнула Поліанна. Сюрприз для місіс Сноу Коли наступного разу Полянна навідалася до місіс Сноу, та знов була у затемненій кімнаті. Мамо, до вас дівчинка від міс полі, стомлено оголосила Міллі. Поліанна залишилася наодинці з хворою. А, це ти. пролунав від ліжка розчарований голос. Я пам'ятаю тебе. Варто раз тебе побачити і забути вже неможливо. Шкода, що тебе вчора не було. Ти мені була потрібна вчора. Справді? Ой, тоді я рада, що я прийшла сьогодні, і вам не довелося мене довго чекати, весело засміялася Поліанна, зайшовши до кімнати і обережно поставивши кошик на стілець. Але у вас так темно, я вас не бачу. вигукнула вона. Рішуче підійшла до вікна і підняла штори. Я хочу подивитися, яка зачіска у вас цього разу. Ой, та ви ж не зачесані. Хоча це на краще. Я навіть рада, що у вас немає зачіски, адже це означає, що ви дозволите мені вас зачесати трошки пізніше. Зараз я хочу, щоб ви поглянули, що я вам принесла. Хвора завовтузилася на ліжку. Можна подумати. Буцім вигляд того всього якось впливає на смак, кпила вона, проте поглянула на кошик. Ну, то що там? Здогадайтесь, що б ви хотіли. Полянна підскочила до кошика і змовницьки подивилася на місіс Снов. Жінка спохмурніла. Що я хочу, та я нібито не хочу нічого, зітхнула вона. Зрештою, усе на один смак. Полянна захихотіла. А ось це ні, здогадайтеся, якби ви щось схотіли, то що саме? Жінка завагалася. Сама того не усвідомлюючи, вона так призвичаїлася хотіти того, чого нема, що не могла висловити, чого ж вона хотіла насправді, доки не побачить, що там є. Та наразі щось треба сказати, бо ця винаткова дитина чекає. Ну, звичайно, це бульйон з ягнятини. У мене він є. Вигукнула Поліанна. Але саме цього я й не хотіла, зітхнула хвора, зрозумівши тепер, чого хоче її шлунок. Насправді я хотіла б курку. Чудово, я принесла вам і курча, хихотіла Поліанна. Хвора вражено повернулася до неї. Ти принесла те й те? запитала вона. Так, і холодець із телячої ніжки також. Тріумфувала Поліанна. Я хотіла, аби ви нарешті мали те, що хочете, і ми з Ненсі це влаштували. Звичайно, тут усього потроху, але є все, що ви любите. Я така рада, що вам сьогодні захотілося саме курки, не вговала вона, дістаючи три мисочки з кошика. Я ще й дорогою думала, а раптом ви забажаєте рубець, цибулю чи ще щось таке, а в мене нема. Це було б жахливо. Так кортіло догодити. Радо сміялася вона. Хвора не відповіла. Вона плуталася в своїх думках, намагаючись збагнути, що саме вона втратила. Ось я залишаю вам усе, говорила поляна, виставляючи три мисочки рядком на столі. Раптом вам завтра захочеться бульйону з ягнятини? Як ви все маєте? темно поцікавилася вона. Дякую, дуже погано, пробурмотіла місіс Сноу, займаючи звичну, незадоволену позицію. Поранці не вдалося подрімати Неллі Гігінс. Полянна співчутливо закивала. Я вас розумію, це жахливо. Місіс Уайт теж колись мала таку неприємність це одна пані з жіночої допомоги. У неї ще й ревматизм, і тому їй важко рухатися. Вона казала, буцім було б набагато легше, якби вона могла рухатися. А ви можете? Що можу? Ну, повертатися з боку на бік, рухатися, коли музика стає нестерпною. Місіс знову затопила очі в дівчинку. Звичайно, я можу рухатися, принаймні на ліжку, трохи дражливо підтвердила вона. Ну, от, ви маєте привід радіти, ге? кивнула Полянна, а місіс Уайт не могла. Бо з ревматизмом не поворушишся, як би ти хотів. Вона нарікала мені, що з'їхала б з глузду від цієї музики, аби не вуха сестри її чоловіка. Вона була глуха. Які вуха, якої сестри? Поляна розсміялася. Вибачте, я зовсім забула, що ви не знайомі з місіс Уайт. Отож, місіс Уайт була глуха, абсолютно глуха. Вона приходила до них у гості і допомагала доглядати за місіс Уайт та їхнім будинком. Їй так складно було хоч щось пояснити, що коли в будинку навпроти починало грати піаніно, місіс Уайт була щаслива з того, що вона його чує, бо просто не могла собі уявити, як це можна бути абсолютно глухою і не чути нічого, як сестра її чоловіка. Розумієте, вона теж грала в цю гру, я її навчила. Яку гру? Поляна заплескала в долоні. Ну, я ж зовсім забула. Місіс Сноу, я ж придумала, з чого можна радіти вам. Радіти, що ти маєш на увазі? Як? Я ж вам обіцяла. Ви що забули? Ви попросили сказати вам, з чого ви можете порадіти. Порадіти, навіть якщо вам цілісінькими днями доводиться лежати в ліжку. О, посміхнулася жінка. Пам'ятаю, але я гадала, що це несерйозно. Ні, я казала серйозно, тріумфувала Полянна. Я придумала, хоч це й складно. Але що важче, то цікавіше. Зізнаюся, що деякий час я взагалі не могла нічого придумати. І раптом вдалося. Справді, і що ж ти придумала? Голос місіс Сноу був саркастично ввічливим. Полянна набрала повні груди повітря. Я придумала, що ви можете радіти з того, що інші люди здорові і не змушені цілісінькі дні лежати в ліжку, як ви, пристрасно виголосила вона. Місіс Сноу витріщила очі. Її погляд переповнювала лють. Отакої, вигукнула вона не вельми приязно. А тепер я розповім вам про гру, Життєрадісно радісно запропонувала Полянна. Це чудова гра, хоча й складна. Але що складніше, то цікавіше. Отож. І вона почала розповідати місіс Сноу про місіонерські пожертви, про милиці і про ляльку, яку вона так і не отримала. Полянна якраз закінчила розповідати, коли у дверях з'явилася Міллі. Ваша тітонька чекає на вас, міс Полянно, повідомила вона апатично. Вона зателефонувала до гарловзів, що мешкають навпроти, казала, щоб ви не барилися, бо до вечора на вас іще чекають уроки музики. Полянна неохоче підвелася. Добре, зітхнула вона, я не баритимусь. І раптом розсміялася. Зрештою, я повинна радіти, що у мене є ноги, і я можу не баритися адже так, місіс Сноу? Відповіді не було. Місіс Сноу лежала на ліжку, заплющивши очі, але вражена Міллі, побачила сльози на зів'ялій щуці. До побачення, кинула від порога Полянна через плече. Мені страшенно шкода, що я так і не встигла зробити вам зачіску, але сподіваюся, що наступного разу мені випаде така нагода. День за днем збіг і липень. Для Поляни це були по-справжньому щасливі дні. Вона часто раду розповідала тітці, яка вона щаслива, на що міс Полі стомлено відповідала Дуже добре, Полянно, ну я задоволена, що ти щаслива. Але я сподіваюся, що ти так само маєш із цього певну користь. Інакше я вважатиму, що я неналежним чином виконую свій обов'язок. Зазвичай Поляна на такі слова відповідала поцілунком та обіймами, і це завжди змушувало місь Полі знічуватися. Але якось вони стали на мову. Це трапилося під час уроку шитва. Ви вважаєте, що недостатньо, аби дні були просто щасливими, тітонько Полі? замислено запитала Полянна. ж, Полянно. Ні, ти справді незвичайна дитина. А просто радіти життю у цьому немає ніякої користі? збентежено поцікавилася Полянна. Звичайно, ні. О, Господи, тоді вам це не сподобається. Боюся, ви не зможете грати в цю гру. Гру? Яку гру? Мій тат. Полянна запнулася, затулила рота руками, нічого, прибулькотіла вона. Місполі спохмурніла. Наразі досить, сухо виголосила вона. На цьому урок і закінчився. Удень, коли Полянна зіходила зі своєї кімнати на горище, вона зіткнулася на сходах із міс Полі. Ой, тітонько Полі, як чудово. вигукнула дівчинка. Ви прийшли до мене в гості? Заходьте, будь ласка, я так люблю гостей, запрошувала вона, вибігаючи по сходах на гору і широко відчиняючи двері кімнати. Міс Полі зовсім не збиралася заходити до небоги. Вона піднялася на горище, щоб знайти у кедровій скрині біля східного вікна білу вовняну шалю, але сама не щулася, як уже сиділа на маленькому стільці посеред кімнати Полянни. Відколи дівчинка оселилася в домі, місполі раз по раз робила несподівані й дивовижні речі, чинила щось зовсім інше, ніж намірялася перед тим. Я люблю гостей, щебетала Полянна, літаючи по кімнаті, ніби вона була власницею палацу. Особливо з того часу, як у мене з'явилася ця кімната, моя особиста, розумієте? Ні, звичайно, я мала кімнату і до цього. Але це була наймана кімната, а наймана кімната далеко не така гарна, як власна. Адже так я ж можу вважати цю кімнату власною. Так, Поляно, пробурмотіла міс Полі, подумки дивуючись собі, чому вона не встає і не йде шукати шалю. А зараз я достоту люблю цю кімнату. Попри те, що тут немає ні фіранок, ні килимів, ні картин, про які я мрію. Поляна раптом рвала і зашарілася. Вона хотіла змінити тему, коли тітка різко запитала, що ти хочеш цим сказати. Ні, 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 нічого, тітонько Полі. Справді ні нічого. Я не хотіла цього говорити. Звісно, холодно відр... відрізала міс Полі, але ти почала, то вже закінчуй. Та я просто сподівалася, що в моїй кімнаті будуть гарні килими, мереживні фіранки та інше ну розумієте? Але, звичайно. ти сподівалася?» – гостро урвала міс Полі. Поляна ладна була провалитися крізь землю. Я не повинна була на це сподіватися, тітоньку Полі, перепрошувала вона. Може, через те, що я завжди хотіла їх мати, і не мала. У нас було тільки два ряденці від місіонерських пожертв, але вони були геть маленькі, ще й один був заляпаний чорнилом, а інший дірявий. І було лише дві картини. Але одну із них тат, я хочу сказати, ми одну продали, а друга була така погана, що розвалилася. Звичайно, це ще не означає, що я мала сподіватись на ту гарну всячину. Просто я собі просто в перший день у вітальні науявляла химерію про власну кімнату і. і. Але, їй богу, тітоньку Полі, це було лише хвилинку, а потім я навіть зраділа, що не немає дзеркала, яке показувало б мої веснянки. І важко уявити кращу картину, ніж чудовий краєвид, що відкривається з вікна. І ви такі добрі, що. Міс Полі раптом схопилась на рівні ноги. Обличчя її палало. Досить, Полянно, сказала вона суворо, ти сказала більш, ніж досить. Наступної хвилини вона стрімко кинулася вниз по сходах, і лише на першому поверсі вона згадала, що піднімалася на горище, щоб знайти білу шалю в кедровій скрині біля східного вікна. Не минуло й доби, як міс Полі сухо наказала Ненсі: Ти можеш перенести речі міс Поліанни з її кімнати в іншу, поверхом нижче. Я вирішила, що моїй небозі там буде зручніше спати. Так, мем, вголос промовила Ненсі, а подумки, Слава тобі, Господи! За хвилину вона вже радо кричала до полянни. Ви тільки но послухайте, міс полянно, тепер ви спатимете в кімнаті поверхом нижче. Атож, атож. Полянна аж побіліла. Це означає? Ні, Ненсі, ви серйозно? Серйозніше не буває, урочисто проголосила Ненсі, киваючи Полянні, несучи оберемок одягу з шафи. Мені наказано перенести речі, і я збираюся це зробити, доки вона не передумала. Кінця цієї таради Полянна вже не чула. Ризикуючи зламати карк, вона кинулася вниз, стрибаючи через дві сходинки. Грюкають одні, другі двері. Повертається стілець. І ось вона нарешті дісталася мети міс Полі. Ой, тітонько Полі, тітонько Полі, ви справді так вирішили? У тій кімнаті все є і килими, і фіранки, і три картини, ще й краєвид за вікном. Ой, тітоньку Полі. Вгамуйся, Полянно, я рада, що тобі сподобались такі зміни, але якщо тебе так обходять ці речі, я сподіваюся, ти дбатимеш про них. Полянно, підніми стілець. Ти за ці півхвилини двічі грюхнула дверима. Міс Поля намагалася говорити якомога суворіше, бо раптом відчула, що вибухне плачем. а плакати вона не звикла. Полянна підняла стілець. Так, мем, я знаю, що двічі грюкнула дверима, радісно погодилась вона. Розумієте, я щойно довіла далася про переселення. Гадаю, ви теж грюкнули б. Вона урвала і з новою цікавістю подивилась на міс полі. Тітонько Полі, а ви ніколи в житті не грюкали дверима? А вже ж ні, Полянно. У голосі міс полі чувся шок. Ой, як прикро, тітонько. Обличчя поліани виражало стурбованість і співчуття. Прикро? повторила остаточно збита з пантелику місь полі. Еге ж, розумієте, якби ви хотіли, то, безперечно, грюкнули б, а якщо не грюкнули, то це означає, що вам ніщо в житті не було б до душі. Бо інакше ви б грюкнули, не втрималися б, і мені прикро, що вам ніщо в житті не було до душі. Полянно, обурено вигукнула леді. Але дівчинка вже побігла геть і лише віддалений грюкіт від дверей на горище відповів за неї. Полянна кинулася допомагати Ненсі переносити її речі. Міс Полі лишилася у вітальні. Спочатку відчула незрозумілий неспокій, а потім радість, сказна якого приводу. Знайомство з Джиммі Настав серпень він приніс низку змін і несподіванок, що, проте не здивували Ненсі. Відколи приїхала Поліанна, вона чекала на них щомить. Першою несподіванкою стало кошеня. Полянна знайшла кошеня, що жалібно нявчало край дороги. Коли докладні розпити сусідів не виявили господаря, Поліанна без вагань принесла його додому. Я зраділа, що не знайшлося господаря, довірливо повідомила тітці щаслива Поліанна, бо захотіла його взяти до себе. Я люблю кошенят. Я знаю, ви теж будете раді, що воно житиме з нами. Міс Полі подивилася на жулюгідний, занедбаний сірий клубочок, що тремтів у руках Поліанни. Міс Полі не тримала в домі котів, навіть симпатичних, здорових та чистих. О, Поліанно, що це за брудна тварина. Ще й думаю, хвора. Вона блохаста і шолудива. Я знаю, що це бідне, маленьке створіння, промовила Поліанна, ніжно зазираючи переляканій тваринці в очі. Погляньте, як воно тремтить від страху. Воно ще не знає, що ми його візьмемо до себе. Звичайно, більше нікому, відповіла двозначно місьполі. Безперечно, кивнула Полянна, не зауваживши двозначності. Я так усім сказала, що як не знайду справжнього господаря, воно житиме в нас. Я знала, що ви зрадієте, вропашному кошенятку. Місполі відкрила рот і спробувала щось сказати, але марно. Несподіване відчуття безпорадності, яке часто охоплювало її після приїзду Поліанни, знову безповоротно оволоділо нею. Я так і знала, вдячно заторохтіла Поліанна, що ви не кинете на призволяще Горопаху. От і мене ви ж взяли, – Я так і сказала, місіс Форд, коли вона запитала, чи ви дозволите. Я їй сказала, що ви мене взяли, попри те, що у мене була жіноча допомога. А в кошенята ж нікого. Я знала, що у вас добре серце, кивнула Поліанна і щасливо вибігла з кімнати. Поліанно, Поліанно, запротестувала міс Полі, я не, але Поліанна вже бігла до кухні і гукала на ходу. Ненсі, Ненсі, погляньте на це чудове маленьке кошеня, яке тітонька Полі погодилася виховувати разом зі мною. Міс Полі, яка ненавиділа котів, у цей час нерішуче зітхнула і відкинулась на спинку стільця. Не маючи сил протестувати, наступного дня з'явився пес, ще брудніший і нещасніший, ніж кошеня. І знову міс Полі на своє превелике здивування стала янголом милосердя та захисником знедолених. Таку роль безапеляційно визначила їй Поліанна. І жінка, яка терпіти не могла собак ще більше, ніж котів, знову виявилася безсилою протестувати. Одначе, коли менше ніж за тиждень після цього Поліанна привела додому обшарпаного хлопчика і довірливо попросила прихистити його, міс Полі не стрималася, а сталося ось що. Чудового ранку в четвер про свою гру Тепер місіс Сноу гралася в цю гру разом з Поліанною. Власне, їй це не дуже вдавалося вона стільки часу плекала в собі жаль, що наразі стало важко зрадіти. Але вона швидко вчилася під щасливий сміх та заохочувальні коментарі Поліанни. Того дня, на превелику втіху Поліанни, вона сказала, що дуже рада, що Поліанна принесла їй саме холодець із телячої ніжки, бо саме цього холодцю їй сьогодні найбільше хотілося. І це попри те, що перед дверима кімнати хворої Міллі встигла повідомити Полянні, що дружина священника зранку вже надіслала діслала нову миску такого ж хулицю. Полянна розмірковувала над усімцем, коли раптом побачила хлопчика. Він, сіромашний, сидів край дороги і збайдужіло стругав паличку. Привіт. приязно всміхнулася Полянна. Хлопчина глипнув на неї, але відразу відвів погляд. Привіт, якщо не жартуєш, буркнув. Полянна розсміялася. Ти кажеш так, ніби й холодець із телячої ніжки тебе не потішить, захихотіла вона, зупинившись біля хлопчика. Той завовтузився, здивовано зиркнув на полянну, а тоді знову почав стругати паличку тупим ножем із зламаним лезом. Полянна завагалася, а тоді вмостилася на траві поруч із хлопчиком. Попри її запевняння в тому, що у неї є жіноча допомога і що їй байдуже з ким спілкуватися, дівчинка нишком мріяла про те, щоб мати друзів серед однолітків. Тому вона вирішила не втрачати цієї нагоди. Мене звати Поліанна Вітір, мило почала вона, а тебе. Хлопчик знову завовтузився. Він навіть спробував звестися на ноги, але передумав і знову сів. Джиммі Бін. Нелюб'язно і байдуже бовкнув він. Чудово. Ось ми й познайомилися. Я рада, що ти назвався, бо дехто забуває про це. Я живу в домі міс Полі Гаррінгтон, а ти де? Ніде. Ніде так не буває. Кожен має десь жити, наполягала Поліанна. Ну, я наразі шукаю собі нове місце. Справді, і де ж воно? Хлопчик змію Поліанну презирливим поглядом. Дурепо, як я можу знати, де воно, якщо я його ще не знайшов? Полянна трохи відхилила голову назад. Це не гарний хлопчик, а крім того, вона не любила, коли її називали дурепою. І все ж він зовсім не схожий на тих старших людей. А де ти жив досі? допитувалася вона. От причепа на мою голову, нетерпляче зітхнув хлопчина. Доводиться чіплятись. Бо інакше я про тебе нічого не дізнаюся, спокійно пояснила Поліанна. Якби ти більше розповів про себе, я б менше розпитувала. Хлопець хихотнув то був дурнуватий сміх, нещирий, але коли хлопчик почав розповідати про себе, обличчя його погарнішало. Ну, тоді слухай, я Джиммі Бін. Мені щойно минуло десять років. Торік я жив у сиротинці, але нас таких там було багато. І тому їм за мене голова не боліла. І я пішов звідти, тепер житиму деінде, але поки не знаю, де саме. Я хотів мати власну домівку. Ну, звичайно, щоб була мама, а не доглядачка. Як є домівка, то є й родичі. А в мене нікого немає, відколи татко помер. Ото й ходжу світами. Вже обійшов чотири будинки, але ніхто з господарів не схотів мене взяти. Хоча я й казав, що відпрацюю. Дарма, що тобі ще сказати? На цих словах голос хлопчика здригнувся. Як їм не соромно, співчувала Поліанна, і ніхто з них не захотів тебе взяти до себе. Боже, я розумію, що тобі довелося пережити, бо коли мій татко помер, і в мене не було нікого, крім жіночої допомоги, доки мене взяла до себе тітонька Полі. Поліанна раптом урвала. Обличчя її осяяла чудова ідея. О, я знайшла для тебе домівку. вигукнула вона. Тебе візьме тітонька Полі, я впевнена. Адже вона взяла мене, а тоді Флафі і бафі, коли в них не було нікого, хто б їх любив, і їм не було де жити, а це ж лише кошеня і песик. Ходімо, я знаю, що тітонька Полі візьме тебе. Ти навіть не уявляєш, яка вона добра та чуйна. Худеньке обличчя Джиммі Біна розпромінилося. А ти не брешеш? Вона мене візьме? Ти... Найкраща пані в світі, відколи моя мама стала небесним янголом, а кімнату неї донесхочу, продовжила вона, схопившись на рівні ноги і смикаючи хлопчика за руку. Це надзвичайно великий будинок. Щоправда, додала вона дорогою дещо стурбовано, можливо, тобі доведеться деякий час спати в кімнаті на горищі. Я теж спочатку спала там. Але там на вікнах тепер є сітки від комах, тому тобі не буде так спекотно, і мухи не принесуть на лапках різних мікробів. Ти знаєш, що таке мікроби? Це дуже цікаво. Можливо, вона тобі дасть прочитати цю книжечку, якщо ти гарно поводитимешся. Чи навпаки, якщо погано? Ой! А в тебе теж є веснянки, критично роздивлялася вона хлопчика. Тоді ти будеш радий, що у тій кімнатці немає свічада, а краєвид за вікном набагато кращий, ніж просто стінка. Тож ти там любісінько спатимеш, відсапувала Поліанна, раптом виявивши, що дихати треба не тільки щоб балакати. Хай мені біс. вигукнув Джемі Бін. Він нічого не міг збагнути, але вже був у захваті. А тоді додав знаєш, той, хто може, біжачи, безугавно балакати, як ти, може взагалі ніколи не змовкнути. Поліанна розсміялася. Що ж, в такому разі ти маєш радіти з того, відповіла вона, бо тоді ти можеш помовчати. Коли допнулася до будинку, Поліанна відразу припровадила свого супутника ошелешеній тітці перед очі. Ось, тітонько Полі, тріумфувала вона. Тільки ну, подивіться, кого я вам привела. Це набагато краще навіть за Флафі і бафі, яких ви прихистили раніше. Це справжнісінький живий хлопчик. Він не проти спочатку деякий час спати в кімнатці на горищі, і він обіцяє працювати. Але, думаю, він мені майже весь час буде потрібний, щоб гратися зі мною. Міс Полі зблідла, а потім густо почервоніла. Вона ще не все розуміла. Але на її думку зрозуміла достатньо. Полянно, що це означає? Хто цей обшарпанець? Де ти його знайшла? різко запитала вона. Обшарпанець відступив крок назад до дверей. Полянна весело розсміялася. Невже я забула його представити? Я така ж, як і чоловік, А вже ж він брудний, тобто хлопчик, як Флафі і бафі, коли ви їх прихистили. Я думаю, миття піде йому на користь, як і їм. Ой, я знову забула про головне, Поліанна урвала і розсміялася. Знайомтеся, Джиммі Бін, тітонька Полі. І що він тут робить? Ну як же, тітонько Полі? Я ж вам щойно все пояснила. Від здивування у Поліанни очі полізли на лобах. Це для вас. Я привела його додому, бо йому нема де жити. Йому потрібний дім і родина. Я розповіла йому, якими ви були добрі до мене. До флафі та бафі, і я знаю, будете до нього, тому що він набагато кращий за котів чи собак. Міс Полі гепнулася на стілець і піднесла тремтливу руку до горла. Ось-ось нею заволодіє знайоме відчуття безпорадності, але вона перемогла себе і сіла прямо. Годі, Поліанно, це твоя найдурніша витівка. Тобі не досить приблудних котів і дворнях, і ти приводиш обшарпаних маленьких жебраків з вулиці. Хлопчик, від цих слів аж здригнувся. Його очі спалахнули, а підборіддя гордо піднялося. Він зробив два маленькі крочки до Полі і став визивно перед нею. Я не жебрак, мем, і мені нічого не потрібно від вас. Я розраховував улаштуватися на роботу за харчі і дах над головою. І я ніколи не зайшов би до вашого старого будинку, якби ця дівчинка не притягла мене сюди. Вона розповідала, яка ви добра та чуйна, і тільки й мрієте про те, щоб взяти мене до себе. Ось так. На цьому слові він розвернувся і вийшов з кімнати, сповнений власної гідності, що виглядало б безглуздо, якби не було гідне жалю. Але, тітонько, Полі, розпачувалася полянна, я гадала, що ви будете раді взяти його до себе. Їй богу, я думала, що ви зрадієте. Мізполі підняла руку, закликаючи Полянну замовкнути. Терпець їй нарешті урвався. В її вухах усе ще дзвеніли слова хлопчика про те. Полянно, різко вигукнула вона. Припини торочити своє одвічне слово радіти. Зранку до ночі ти тільки й чуєш від тебе. Радіти, радіти, радіти. Я скоро зглузду з'їду від цього. Від подиву Полянна роззявила рота. Але чому, тітонько Полі? вихопилася у неї. Я гадала, що ви радітимете, коли Яра. вона урвала, почала ляскати себе по губах і кинулася голов із кімнати. Полянна наздогнала хлопчика в самому кінці під'їзної дороги. Хлопчику, хлопчику, Джимі Бін, зачекай, я хочу вибачитися перед тобою, видихнула вона, хапаючи його за руку. Не варто вибачатися, я не ображаюся на тебе, похнюплено відповів Джимі. Але я не жебрак, пристрасно додав він. Звичайно, ні, але ти не повинен ображатись на тітоньку, благала Полянна. Це я винна, бо не так тебе представила. Я думаю, я не розповіла їй багато чого про тебе. Вона справді добра і чуйна, вона завжди така. Напевно, я просто не пояснила їй усе правильно. Але я сподіваюся, що мені вдасться знайти для тебе домівку. Хлопчик стинув плечима і відвернувся. Пусте, я сам собі знайду місце. Я ж не жебрак. Полянна напружено міркувала. Раптом її обличчя просяяло. Слухай. Що я надумала зробити? По обіді збирається жіноча допомога. Я чула, як тітонька Полі говорила про це. Так ось, я викладу перед ними суть справи. Так завжди робив мій татко, коли брався до якоїсь справи, чи то навчати поган, чи то купувати нові килими. Хлопчик розлютовано повернувся. Ну, я не поганен і не новий килим. А крім того, що таке жіноча допомога? Поліанна скрушно подивилася на нього. Джеймі бін, де ти виховувався, якщо не знаєш, що таке жіноча допомога? Хлопчик образився. Ну гаразд, не хочеш, то й не кажи, пробурмотів він і з байдужим виглядом рушив геть. Поліанна кинулася навздогін і пішла поруч. Ну, не ображайся. Жіноча допомога це коли багато жінок збираються разом і шиють, готують вечерю, збирають гроші і балакають. Це і є жіноча допомога. Вони дуже милі, принаймні ті, що були там, де я жила раніше. Тут я ще не встигла познайомитися, але вони й скрізь добрі. Я розкажу їм сьогодні ж. Хлопчик знов розлютовано повернувся. І ще чого. Гадаєш, я стоятиму і вислуховуватиму, як не одна жінка, а цілий гурт жінок називатиме мене жебраком? Ні, щиро дякую. Тобі зовсім не обов'язково туди йти. Швидко заперечила Полянна. Я піду сама і розповім про тебе. Ти? Так, і цього разу я представлю тебе краще, запевнила Полянна, пильно вдивляючись хлопчикові в обличчя. Я знаю, не одна з них буде рада надати тобі домівку. Я можу працювати, не забудь їм про це сказати, попередив Джиммі. Звичайно, радо пообіцяла Полянна, переконана, що домоглася свого. Завтра я тобі про все розповім. Де? Біля дороги, де ми зустрілися сьогодні, поблизу будинку місіс Сноу. Гаразд, до зустрічі. Хлопчина змовк, а тоді поволі сказав Можливо, буде краще, коли я повернуся ночувати до притулку. Розумієш, мені не було де зупинитися, і я жив там до цього ранку. Зник, та й годі, нікому не сказав, що я не повернуся, хоча, гадаю, вони особливого клопоту з того не робитимуть собі. Це ж не родичі, їм байдуже. Я знаю, кивнула Поліанна з розумінням в очах. Але я переконана, що завтра, коли ми побачимося, я матиму для тебе гарні новини про твій новий дім і людей, які піклуватимуться про тебе. Бувай. бадьоро вигукнула вона і, повернувшись, попрямувала до будинку. Міс Поля спостерігала за дітьми крізь вікно вітальні. Похмурим поглядом вона провела хлопчика. Аж доки той не зник за поворотом дороги. Тоді вона зітхнула, повернулася і збайдужіло пішла сходами нагору. А байдужість їй була невластива. У вухах досі лунав глузливий голос хлопчика ви така добра і чуйна. В серці відчувалася порожнеться, наче щось втратила. Перед жіночою допомогою. Обід усадибі у день зустрічі громади жіночої допомоги. І, зашарівшись, замовкала. Коли це трапилося п'ятим, із Полі стомлено повернулася до неї. Гаразд, полянно, можеш казати своє рада, якщо ти без цього не можеш, зітхнула вона. Мені здається, так буде краще, якщо це завдає тобі стільки клопоту. Схвильоване личко Поляни проясніло. Ой, дякую вам. Розумієте, без цього мені дуже важко. Я досить довго в це гралася. «Ти що?» Перепитала міс Полі. Гралася в гру. Розумієте, в ту, що тат. Поліанна змовкла і з болем густо почервоніла. Вона знову почала говорити про заборонені речі. Міс Полі спохмурніла і змовкла. До кінця обіду ніхто не зронив ні слова. Поліанна зовсім не засмутилася, коли тітка Полі трохи згодом сказала телефоном дружині священника, що їй болить голова. І вона не зможе прийти на засідання жіночої допомоги. По тому, як тітонька Полі піднялася в свою кімнату і зачинила двері, Полянна спробувала пожуритися з приводу того, що тітці боліла голова, але натомість лише раділа, що тітки не буде, коли вона перед жінками викладатиме суть справи Джеймі Біна. Дівчинка не могла забути, як тітонька Полі назвала Джеймі Біна жебраком, і їй не хотілося, щоб вона це повторила перед усіма жінками. Полянна чула, що жіноча допомога збирається у другій годині, за півмилі від їхнього дому, в церковній капличці, тому вона планувала прийти туди вперед третьою. Нехай усі позбираються, міркувала вона, бо саме та, що спізниться, може, й схотіла б узяти до себе Джиммі Біна. Ну, і, звичайно, для членкинь жіночої допомоги де друга, там і третя година. Тихо, але впевнено Полянна піднялася сходами каплиці. Відчинила двері і зайшла до передпокою. Із головної кімнати до неї долинув багатоголосий гомін та жіночий сміх. На мить завагавшись, Поляанна відчинила внутрішні двері. Балаканина вщухла і запанувала тиша. Поліанна просувалася несміливо. Тепер, коли настав час, вона трохи ніяковіла. Зрештою, всі обличчя ледве знайомі. Це ж не її рідна жіноча допомога. Доброго дня, шановні пані з жіночої допомоги, боязко звернулася вона. Мене звати Поліанна Уітєр. Може, дехто з вас мене знає, а я вас ще не знаю. У кімнаті запала мертва тиша. Дехто вже встиг познайомитися з неординарною небогою однієї з членкинь, але наразі ніхто не знав, про що мова. Я. Я прийшла до вас, щоб викласти вам одну справу, несміливо почала Полянна, мимоволі повторюючи добре відомі їй батькові звороти. Присутні пожвавилися. Тебе послала твоя тітонька Люба? запитала місіс Форд, дружина священника. Полянна зашарілася. Ні, я прийшла сама. Розумієте, я звикла покладатися на жіночу допомогу. Там, де я жила раніше. Мене виховувала жіноча допомога і татко. Хтось нервово захихотів. Дружина священника нахмурилася. Слухаю тебе, Люба, чого тобі треба? Ні, не мені, а Джимі Біну, зітхнула Полянна. Йому ніде жити, крім сиротинця, але там повно дітей, і він там нікому не потрібен. Принаймні йому так здається. Він хоче мати власний дім, як у звичайних дітей, де в нього буде мама, а не наглядачка. Де будуть родичі, котрі про нього піклуватимуться, йому десять років. Я гадала, що хтось із вас міг би зацікавитись ним, щоб він жив у вас. Отакої, пробурмотів хтось, порушивши заціпеніння після слів Поліанни. Дівчинка стояла перед жінками і стурбовано озирала обличчя довкола. Ой, я ж зовсім забула сказати. Він може працювати, палко додала вона. Мовчання тривало. Тоді одна чи дві жінки почали розпити холодним тоном. За кілька хвилин усі все зрозуміли і загомоніли жваво, але не вельми прихильно. Полянна прислухалася з дедалі більшим хвилюванням дещо з того вона не розуміла, але з часом збагнула, що жодна з присутніх не поривається взяти до себе Джимі Біна, хоча кожна жінка гадала, що хтось із присутніх, у кого не було.